Хмельницькій дитячій школі мистецтв організували і презентували шкільній родині чергову виставку робіт образотворчого мистецтва. Адже нині, коли масові культурні заходи через карантинні обмеження тривалий час були під забороною, свіжий подих мистецтва просто необхідний. Мабуть, в період карантину саме важче так склалося, що довелося культурі, тому що масові заходи заборонені, а це один із основних наших вид діяльності – культурно-масові заходи. І сьогодні ми знаходимося в школі біля цієї прекрасної виставки творчих робіт наших вихованців. Школа завжди є активним учасником всіх наших масових заходів, вихованці і викладачі. І дуже приємно те, що школа у нас взагалі-то платна, і дуже складно було в період локдауну, коли навчання було дистанційне, але хочеться все-таки віддати належне нашим викладачам, керівництву школи, що зуміли зберегти дітей, і діти не залишили школу, тому що навчання все-таки проводились. І проводились якісно, і свідченням цього є ось ці виставочки. Буквально недавно знімали виставку викладача мандру Лариси Вікторівни, і ось сьогодні прекрасні роботи нашого теж хорошого дуже викладача Попович Людмили Іванівни. Взагалі дуже сильне відділення образотворчого мистецтва в нашій школі, і коли ми проводимо конкурси і той самий «Пролісок», і «Осіння рапсодія», залучаємо журі із інших міст, зокрема із Черкаси, із школи Нарбута, то дуже оцінюють. Дуже гарно, добре, високо оцінюють роботу наших викладачів і, відповідно, роботи вихованців. Вже ми зібрали буквально в п'ятницю оргкомітет по проведенню конкурсу нашого міського «Пролісок», тому що в цьому році ми сподіваємося, що локдауна не буде і «Пролісок» все-таки відбудеться в тих межах адаптивного карантину. Ну і, звичайно, готуємося до вже наших таких календарних свят, зокрема, свято 8 березня. Вже напрацьований план, і кожен заклад культури вже планує, тобто спланував масовий захід. Ну, звичайно, будуть проводитися в рамках адаптивного карантину, наполовину заповнений зал. От. Ну і залучатимемо, звичайно ж, і школи мистецтв, музичну школу. На виставці, яку розмістили у коридорі, представили понад півсотні робіт. Їх підготували учні 5 класу. Виконані картини за допомогою різних технік. Над кожною з них діти працювали близько 2 тижнів, розповідає викладач образотворчого мистецтва. Роботи різножанрові, але в основному присутні натюрморти. Чому ми зосередились саме на натюрмортах? Тому що клас практично випускний, і їм для вступу, для продовження навчання у вищих навчальних закладах обов'язково потрібно буде при вступі будувати і писати натюрморт. Пізніше ми, і зараз ми працюємо над пейзажами, потім над портретами. Натюрморти представлені в різних техніках і різними матеріалами виконані. Ми можемо бачити натюрморти виконані вуглем, крейдою, пастеллю, є олійна і суха. Техніка гризаль, коли натюрморт виконаний одним кольором і його відтінками. Також стилізовані натюрморти. Стилізація – це спрощена форма. Тобто діти шукали якийсь варіант, і геометрично брали за основу фігуру, і потім цими фігурами вже формували форму, розбивали її вже на конкретні чи прямокутники, чи круги. Є також техніка грубими мазками, гуаш теж своєрідна. Ритм задіяли, це один із композиційних засобів. Ритм – це повторення чергування лінії і відстані теж між лінією. Вітраж – своєрідна теж техніка. Тут уже тематика, діти брали свою, тобто вільна вона була. Для натюрмортів брали як реалістично, тобто ставили постановки, тобто з натури вони малювали, так і з фотокарток. Дуже цікаво і плодовито, думаю, що попрацювали. Техніка пуанталізму теж присутня. Пуанталіз – це техніка французьких імпресіоністів, коли вони малювали плямами, крапкою саме. Ну, ці крапочки ми вже пробували і ми це передати. Це тільки частинка тих робіт, які в мене там можна, можете побачити, ще в класі багато.
багато, тобто місце в нас обмежене, вивішували тільки якусь частинку. Всім, думаю, сподобалося, і навіть попри карантинні обмеження, все ж таки ми змогли все це плодовито здійснити, всю програму свою виконати, ну і надалі працюємо зараз. Бути нині художником, нехай і зовсім юним, запевняє Людмила Попович, справа не дешева. Адже учням вже першого класу для роботи потрібно чимало бажано якісних професійних матеріалів. Щоправда, аби полегшити життя батькам, які і так частково оплачують вартість навчання та здешевити процес, інколи вивчаючи різні техніки у роботі, учні використовують навіть природні матеріали. Матеріали різні. Ми використовуємо і акварелю працювали, і гуаш, в даному випадку зараз це гуаш. І дівчинка, наприклад, вона вже справилася, вона починає шкаралупи працювати, малюнок виклеювати. Стосовно матеріалів, так, малювання не є дешевою справою, потрібні ось такі холсти для роботи, вони є на підрамнику, без підрамника, на поверхні товсті. Так, і фарби, є олійні, є акріл. Є гуаш, як я вже сказала, художня, акварель художня, всі ці професійні матеріали, вони є дуже вартісними. По закінченню 6 років навчання учні пишуть випускну роботу і ліпка. Ліпка повинна бути великого розміру, тема теж вільна, діти самостійно її обирають, так само і на картину. І по цих уже роботах виставляються оцінки за всі предмети. Це малюнок, живопис, композиція, скульптура, історія мистецтв. Для ліпки використовуємо каркас. Каркас, як я вже казала, виконується з різних матеріалів. Може бути і картон, і пінопласт, і навіть можна туди і папір ми зжимали туалетний, і цей, та будь-що, в принципі. А потім уже для того, щоб робота була легка, підйомна, і тоді вже обліплювали форму і додавали вже більш декоративності різним матеріалам. Ось, наприклад, торти, можете бачити, це холодний фарфор, тут уже зовсім інша техніка, але це теж є свого роду просто це не пластилін, а інший пластичний матеріал. Теж його потрібно було окремо варити з інгредієнтів, ну а виходять в ітогі такі от красиві роботи. Частина неповторних скульптур, виконаних випускниками закладу як дипломні роботи, нині розташована і на полицях бібліотеки школи мистецтв. Вона зберігає чималий фонд і унікальних партитур та творів музичного мистецтва, розповідає директор Світлана Щербул. Завідувати такою бібліотекою може лише музикант. В нашій школі бібліотекарем працює Борисенко Надія Іванівна. Вона в минулому викладач нашої школи, вона є скрипалькою і знається на всій музичній літературі. Чому специфіка особлива? Тому що не може тут працювати просто бібліотекар. Саме найкращий не справиться з нашою бібліотекою, з фондом нашим, тому що бібліотекар має знати репертуар композиторів, потім, якої тональності потрібен твір саме зараз і саме для якого класу. Якщо ми зараз подивимось, тут багато рубрик і вони багаті, і обширні. Фонд бібліотеки налічує більше 7 000 екземплярів. Є книги по мистецтву, образотворчому мистецтву, є музична література, оперна, пласт опери. І фортепіано, це для баяна, для акордеона, духових інструментів, скрипки. Одним словом, вся обширна література, яка тільки може бути. Ми цією бібліотекою дуже пишаємось фондом, тому що таким скарбом володіє не кожна школа України, я б навіть сказала, тому що ми цей фонд зберігали, і бібліотека існує ще за часів, коли ще наша музична школа знаходилась у парку. Ми дуже дякуємо владі, яка передала нам таке прекрасне, чудове приміщення. Звичайно, воно потребує ремонту, але знаючи ситуацію шкіл області, в усякому разі, то я можу впевнено сказати, що в нас хороша матеріальна база. Наша бібліотека потіснилась трішечки і надала можливість зберігати художникам свої витвори. Витвори в повному сенсі цього слова, я думаю, ви можете це оцінити. Звичайно, якби можна було спостерігати отак прямо натурально кожну роботу, просто захоплення. От ведмідь дивиться прямо тобі в очі, пантера наче зараз стрибне з полиці,
жучок зараз полетить і розправить крильця. А будиночок, який зараз тут, він колись, коли його здавала дитина як екзамен випускний, роботу таку випускну, він навіть всередині світилися віконця, тому що там була батареєчка, батьки в нас завжди приймають участь у народженні цих робіт пластилінових, тому що там каркас, вони тримаються досить міцно, але, на жаль, пластилін є м'яким матеріалом і має здатність опадати і міняти форму, на жаль, не найкращі. Ми дуже просили колись у влади скляні шафи для зберігання робіт, щоб можна було так експонувати кожному, хто захоче, прийде, наприклад, вступати до музичної школи. Ми могли показати, що ми маємо, до чого діти прагнуть і що виходить в результаті навчання. Але, на жаль, поки що не маємо її можливості, ми розуміємо складний час у місті, але ми сподіваємося, що колись буде веселіше трошечки і легше, і тому ми тільки в найкращих надіях. Викладачі школи мистецтв у Смілі завжди працювали сумлінно, а під час пандемії зробили все можливе, щоб карантин не позначився на якості навчання вихованців. Свідченням цього стала вже друга виставка юних художників.